Доброго дня. Дивіться, у мене вже порожні пакети лежать. Оце я заказала цибулини дуже красивих тюльпанів. По три. Бачите, вони в мене лежать. О, по три. Тут два, я не знаю, що два я не заказувала. Може, щось положили. А це два нарциси дуже красивих. Це два нарциса і отакі от тюльпанчики. Тепер я заказала. Чого я заказала ці тюльпани? Я їх просто попутно заказала, тому що я дуже захотіла їхню, о, бачите, пекінську капусту. Це надранній сорт. Я два пакетики зараз хочу посіяти в теплицю, уже прямо. Два я оставлю потім весною. Досію я взяла чотири. Взяла, дивіться, таку, о, така цвітна капуста. Взяла, вроді би, три пакета. Да, три пакета. Хай буде. Вони дуже корисні, ці такі кольором. В них дуже багато йоду. Вони дуже добрі. І взяла отаку брокколі. У мене біла цвітна капуста є, я ж привезла з Іспанії. Брокколі звичайна в мене є, теж привезла. А це я захотіла отаку посіяти. Бачите? І отаку отримала посилочку. В цьому ящичку з накладною. Отака у них упаковочка. Флоріум, звісно, як то кажуть молоді, рулить. Молодці. Все дуже гарно. Все дуже нормально. А це ніж, бо я відкривала. Прийшла в хату, ще не переділа, тільки з нової почти приїхала. От, була в дочки, отримала повідомлення з нової почти і поїхала отримати. Отаке. Отаке коротеньке відео. Тюльпани буду вже садити, капусту вже буду сіяти. Побачите, як я буду садити тюльпани. Отаке.